Пам'ятаєте твір «Захар Баркут» Івана Франка? Там події розгортаються в селі Тухля, а це Тухолька. Існує версія, що першими поселенцями Тухольки були нащадки славного Захара Баркута. Кажуть, прийшли вони сюди в другій половині 13 століття і принесли з собою частинку назви села своїх предків. Ми подалися до Тухольки, аби побачити, як живуть села в сусідній Львівщині. Тухолька, здається, геть заховалася від метушні мегаполісів і розкинулася посеред тиші Карпатських гір. Це Сколівський район Львівської області. Населення майже 1000 осіб. Таким селом можна гуляти, мабуть, вічно, слухати шепіт мальовничих гір, насолоджуватися затишком, що вчувається буквально всюди, та спілкуватися з місцевими жителями. Першою ми зустріли Марту Федорівну. Вона хоч і поспішала до церкви, утім знайшла хвильку, аби поділитися безліччю цікавинок. Бо й прожила в Тухольці 76 років. За старими переказами утворилося як частинка Тухлі. Після розгрому татаро-монголів під Тухлею частина людей звідти перейшла сюди, і так як тут було добре місце, і тут заснували село. І від Тухля пішло маленьке Тухолька. З давніх давен тухольці займалися землеробством, тримали худобу, працювали в лісі, та головне, крізь століття пронесли безумовну любов до рідного краю, розповідає Марта Федорівна. А ще ділиться історією про церкву, від якої просто табун мурах пробігає шкірою. Побудували одну церкву, під час бурі вона була згоріла, але хрест перенесло на другий бік, і отут побудували стару церкву, якій вже біля 180 років. Утім, церква була замалою, аби вмістити всіх жителів. Тож люди вирішили побудувати неподалік нову церкву, яка носить ім'я священомученика Йосафата. Але на цьому випробування для парафіян не завершилось. Грім ударив ще раз. У новозбудований храм. Таким був початок священичої діяльності отця Романа в Тухольці. Я 13 років тому прийшов на цю парафію, послужив я там 4 місяці, і на самого Юрія грім вдарив в купол церковний, і він загорівся. І за годинку згоріла цілий храм, який був збудований і освячений у 2000 році. Це сталося у 2006 році. Церкві було 6 років. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі алілуя. Парафіяни не втратили віри і не опустили рук, залучилися підтримкою інвесторів і звели новий храм у бойківському стилі, куди ходять молитися і зараз. Церкви за роки незалежності України – це подвиг. Тим паче, нещодавно поблизу старої церкви звели ще й деканально-молодіжний центр. Люди вже не мали вже коштів, бо два храми, щоб збудувати, освятити, і цей центр, то Бог так дав, що ми знайшли таких людей, які нам в цьому допомогли. Отож, про людей, які допомогли – інвесторів. Велику допомогу тухольці вже кілька років поспіль надає угорський уряд та селище-побратим Фенішлітке. У 2016 році за підтримки угорського уряду тут зробили хресну дорогу та побудували кам'яну грот-каплицю. За словами священника, до війни в селі налічувалося 60 родин римокатоликів, і на місці теперішньої каплиці був храм. А святе місце, знаємо, пустувати не може.
До речі, у планах реставрації й церкви Успіння Пресвятої Богородиці. Храму нині понад 160 років. Це пам'ятка архітектури національного значення. Час від часу тут нині проводять богослужіння, але в найближчих планах – реставрація церкви. І в цій нелегкій справі парафії теж не обійтися без допомоги меценатів. Храм унікальний, там багато є розписів старовинних чи того часу. Наступним нашим проєктом це буде відновлення цього цієї церкви. Ми так плануємо почати з фундаменту. Вона колись була повністю в гонті, гонтою покрита, дерев'яна споруда. Саме поблизу церкви в Тухольці можна зустріти найбільше молоді, тим паче, якщо приїхати сюди в неділю. Це студенти. Вони хоч і навчаються у Львові, та стежка до рідного села стелиться щотижня. Я дуже люблю своє село. У нас є Тухля і є Тухолька, і є різні історичні факти. І насамперед я дуже пишаюся нашим селом, нашими красивим церквою Йосафата, церквою Марії. Я дуже радий, що наше село не стоїть на місці, що воно розвивається, що ми завжди будуємо щось нове, йдемо вперед в ногу з часом. І я завжди готовий посприяти розвитку нашому селі. Студенти розповідають, що в селі діють багато гуртків, зокрема спортивних. Та чи не головну увагу в Тухольці звикли приділяти саме духовному зростанню? Наш отець Роман створював недільну школу для дітей. Це дуже цікаве. Ця недільна школа допомагала дізнатися більше про Бога і більше вивчати молитов. А це школярки перелічують особливості рідної Тухольки. Гарні Карпати, гарний краєвид, дуже цікава історія нашого села, села доповнюють. Є дві церкви, одну, яку відреставрували, тому що вона була згоріла. І вона тепер є у нас гордістю села. У нас побудували катехетичний центр. Ну, ви будете ходити туди? Так. Будемо. І тухольська молодь знає історію свого села. Все це почалося із село Тухля. Воно було в Славську. І там, ну, як була війна, і пару людей оселилися біля річки, і вони почали вже казати не село Тухля, бо там вже була така назва, а сказали, що Тухолька. Перша була мала Тухолька, тепер Тухолька стала. Твір Захар Беркут читали, правда? Так. От коли ви читали цей твір, які у вас були враження? Розповідається про наше село. Ну, по-перше, і назва дуже схожа, і Карпати, ну, там все схоже, дуже однаково. Тобто вам було особливо приємно читати такий твір, правда? Так. Всі читали повністю? Так. Тухольку люблять за багато що, наприклад, за людей. У нас дуже добрі, хороші, щирі люди. Вони завжди можуть допомогти в скрутну хвилину. Ніколи не страшно, якщо щось станеться, завжди один одному допоможе. Тухолькою не тільки прогулюються, а й їздять квадроциклами. Павло переїхав сюди на постійне місце проживання. Я сюди маму переселив, забрав її з міста, бо там у нас багато шахт. А тут дуже класне повітря, і ми так вирішили тут купити земельку. І так вийшло. Як давно ви тут живете? Вже третій рік. За що любите Тухольку? За її природу, я не знаю, весь в болоті, весь грязний, але такий щасливий. Бо таке гарне повітря, знаєте, здоров'я дуже багато набираєшся від того. Позитивних емоцій, так що всі приїжджайте до нас тут. Душі не чути – цей фразеологізм найточніше відображає ставлення тухольців до свого села. Мабуть, тому ще й вирує повноцінне життя в таких українських селах. І річ не тільки в нащадках славного Захара Беркута.